Скайсмауку, дивимо, в першу чергу вітаємо тебе з перемогою і твій аналіз сьогоднішнього матчу. Дякую. У нас була дуже напружена боротьба із Хіміком. У нас немає зараз потужного центру, тому ми дуже прибавили в швидкостях. Всі бачать, я думаю, болівальникам подобається така гра. Мені також вона подобається. Нам лише треба додати у захисті, а з нападом у нас все більш-менш добре. Щодо двох матчів з командами з півдня України, наскільки задоволені результатом, ну і власне самою грою? Одеса, Хімік, Шевратовим? Судячи з хлопців, всім подобається такий швидкий баскетбол, всі задоволені, багато екшену, всі бігуть, всі забувають, дуже подобається. Окей, ну і попереду кубковий матч, гратиме проти Віби знову тут, наскільки важливе це протистояння і як би хотіло залишити рік. Головне – це забути про минулу гру, на нову готуватися до неї, тому що минула гра нічого не значить.